Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо дивитися на не дуже приємні речі, але це теж потрібно знати, щоб відсіювати ворожу силу від нас, так, від нашого простору взагалі назавжди. На цих картах ми подивимося, хто це міг бути, чи хтось шкодив вам в ці дні, особливо ці дні, так, які люди, нормальні люди святкували, інші люди, ну, деякі особистості так щось робили. Давайте подивимося, чи хтось вам шкодив. Я дивлюся раз-два, ви як відчуваєте, або можете подивитися на обидві боки, так, і по ліву, і по праву сторону. Ось. І спереду, і ззаду. Так, хтось вам шкодив? Хтось вам шкодив? Хтось вам шкодив? Чи шкодив вам хтось? Так. Так. Хто це був в першому варіанті? Хто це був в другому варіанті? В третьому варіанті хто це був? Хто це був в четвертому? Так, дивіться, тут взагалі дивимося по праву руку. Я не знаю, як ви будете відслідковувати, хто у вас по праву руку, але по праву руку у вас хтось дуже сильно шкодить праворуч і за спиною вашою. Я подивлюся, я думаю, що ви дізнаєтеся, хто ці люди. За спиною шкодила жінка, реально робила магію. І робила магію так, щоб і в вашому домі не все було добре. Ну, вона одразу показалася, бачите, як? Тут якась така дивна ситуація. Тут людина взагалі по праву руку так впевнена, що так вам і потрібно, що на її боці всі вищі сили. Тут якась фатальна відчайдушність у цієї людини нашкодити вам, і вона свято вірить в те, що це так і потрібно. О, Господі, хто ж це такі? Так, давайте дивитися на цій колоді вже. По ліву сторону я відкладаю, там є моменти, на які б могла я вказати, але я бачу, що тут хотіла людина по ліву руку вам нашкодити, щось забрати, присвоїти собі, але у вас по ліву і зверху так дуже сильно енергетичний захист, так, і ну як, там відкрите спілкування з вищими силами. Я буду дивитися тут і тут. Тобто хтось за вашою спиною і хтось поруч, кого ви вважаєте правою рукою. Так, наприклад, по праву руку і за спиною вашою стоїть хтось позаду вас. Давайте дивитися. Ну, давайте дивитися спочатку оцю картинку, це щоб не фонило. Відкладемо. Це не варіанти. Я тут бачу, що це подивитися потрібно. О, будь ласка, ритуал. Тут прям ритуал робили, і люди, можливо, навіть цілий, дивіться, один, хто це організував, але це його особисті або її особисті цієї людини неприязнь до вас. Але організувало воно разом з іншими, тобто перенесло свою ненависть до вас до цілої групи людей. І ця група людей, ну, реально вважає вас шкідливою особою, якою треба позбутися. Так, мені тут іде якийсь чоловік. Ого. Тут проводився ритуал. А ну, давайте все-таки подивимось. Це карта з дна колоди. Це міг бути або реально чоловік. Хто це такий? Оце хто такий?
могли робити саме на самотність, щоб з вами ніхто не розмовляв, щоб ви не мали ні знайомих, ні друзів, щоб ви були самотні без пари, щоб отак от жили. Так, давайте подивимося, хто саме, хто це, хто тут такий міг це робити, ці ритуали. Хто це міг робити? Жаба з дияволом, бачите, під ручку. Права рука. Кого ви вважаєте ту людину, яка праворуч від вас? Хто ця жаба? Показують, бачите, якусь поїздку. Тобто ви, напевно, кудись їхали. Хто ця жаба? Їй потрібна була якась свобода, звільнення, досягнення щастя. І чомусь воно думало, що це буде правильно, якщо через вас це прийде. А чому саме, в чому вона вас, чи хто там, він звинувачувала вас? В підкладі? Ну, наприклад, це в тому, що ви владу забрали. В чому звинувачувала? В шкідливих діях. В шкідливих діях хтось вас звинувачував. Чи ви тут праві, чи ні? Ні, ви чиста, тут сіль показана. І у вас є захист. І тут навіть захист є. Ви могли плакати, безпричинно якісь сльози. Навіть якщо ви чоловік, щось таке накочувало на вас. Так. Довгий час могли впадати в якісь ілюзорні такі картинки, ілюзії. Добре, я фігурну карту хотіла б забрати, в чому звинувачували вас. І хто це? Хто ця людина? Хто це? Хто ця людина, яка вам робила зло? Ні, ну все. Тут, що не скажи, тут іде ця карта і все. Я її куди, дивіться, ви вже замішала в цю колоду здоровенну. Тут чоловік, який вас колись дуже сильно кохав, він досі кохає. Серце чоловіка розбите, і він вважає, що його праведний гнів – це прям щось небесне, щось святе. Але це не так. Це не так, ви чиста. А тут іде чоловік, який натрапив на дуже чисту особу, так? Ну, цей чоловік дуже сильно вас кохав. Тут величезне серце. Воно прив'язане до вас. Не знаю, хто його прив'язав. Тут буває так, що і матері прив'язують синів. Ну, навіщо, не знаю. Тут щось страшне таке. Він вас не забув, скільки б років не пройшло. Мені тут кажуть 9 і 5, 14 років могло бути. Або щось пов'язане з 14 роками. Там жили до 14 років разом. Ви могли очиститися вже від цього. Через подарунки. Так, тут очищення було, ну, слава Богу. Але в ці дні він вам шкодив і робив ритуал. В ці святі дні він вам шкодив і робив ритуал. А до вас доходить це? Він хоче вас прив'язати назад до себе. Він вам якісь думки намагається вселити в вас, коли ви спите. Працює над цим, слухайте. Ритуалить, ну що тут сказати. Тут всі карти про це кажуть. Постійно, причому. І використовує кожен. І, бачите, вважає, що це свята любов. Угу.
Слухайте, а може це не, ну я не точно не можу сказати. Тут просто чоловік, який любить вас. Все. І це щось не дуже добре для вас. Якщо б воно лягало, так? Якщо б воно до вас чіплялося. Але його мета, ну яка мета? Зла чи не зла? Його мета взагалі, щоб ви покохали його всім серцем, а він до вас більше ніяких почуттів не відчував. Ось так. Ніяк не виходить. Скільки б там не робив, ніяк не виходить. Так, бачите, це його ображає він. Чи до когось звертався? Так, звертався до когось. Хто звертався, мені оці дві карти показали, що звертався ось. Є якийсь маг, чи магиня, чи якась, яка варить оце зілля. Ось, дивіться, закручує в цю таріль. Тут, бачите, тарілка просто виходить. Там, де серце, вона це серце варить в котлі. Божечки, який капець буває. Що нам треба знати тут? Ну, нам показали це. На вас може накочувати така хвиля. Як це сказати? Це капець. Ну, дивіться, карта. Але ви, ну як, або вмієте приборкати, або знаєте, як це вирішити. Там намагання збити вас з пантелику взагалі у ваших шляхах, щоб ви заплуталися у виборі партнерів, ось, і щоб згадували тільки його. Цього свята теж були намагання, ну ось, одразу ж ця карта вийшла буквально першою картою, не буквально першою картою вийшла ритуал. Ритуал замовлений в когось. Він сам не робив, а замовляв. Так, добре. Ну дивіться, чи вийде в нього, що буде з ним у вас. Та ні, тут вже... Так, це тяжко. Для вас це як певний хрест, який ви колись, можливо, несли. Але зараз це вже давно в минулому, і ви туди не повернетесь. Тобто тут всі зв'язки обірвані, чомусь ручки не дістають до вас. Тобто тут всі намагання, ви наче в якихось різних реальностях живете, і якби він не намагався на вас впливати, він вас бачить, наприклад, ви його можете бачити, знати про нього чи щось там таке. Не дістається магія, він, ну як уявити, різні дороги, і він на одну дорогу посилає, а у вас ви йдете по іншій дорозі, тобто у вас навіть не дістає це все. Це ніяк. Ну, до речі, він буде проявлятися з якимось, або це буде лист, або це щось таке про документи, щось буде проявлятися він. Я так бачу, що навіть карти вміють робити магію, і тут саме через якийсь страх після цього розкладу ця людина може проявитися. Якимось чином, через інших, або напряму до вас. Він каже, мовчи, бо в тебе руки в бруді, ти серце розбила. Що вам рід? Рід дає ключик, щоб вийти вам з цього стану і закрити назавжди цю ситуацію. Це реально шанс вийти, там буквально одна дорожечка, так, щоб воно вас більше не чіпало і не думало про вас, оця людина.
Ось так. За вами будуть спалені мости. Що вам робити? За будь-яких обставин, що б не було навколо вас, тримайте свою поставу королеви. Намагайтеся не вступати в сварки, не викликати ці сварки самостійно. Тому що на вас, буквально при кожній сварці, тут розсорка, бачите, карта розсорки, це коли хтось хоче, щоб у вашій сім'ї, наприклад, так, ви не спілкувалися з кимось, або з близькими якимись іншими людьми. Ось за кожної вашої сварки ви начебто надягаєте сама на себе кандали, тобто хоп-хоп, наче на ручки надіваються кандали, зриваєте їх і ставте себе в позицію цієї княгині з короною на голові. І споглядайте, просто споглядайте за цією ситуацією, яка відбувається навколо вас. Намагайтеся так. Буде ясніше розум. Угу. Ти тоді побачиш, хто робить оцей дурний приворот. І причому побачиш ту людину, яка робила тобі. Це прям до... Знаєте, що він каже Він попросив, не знаю, кого там, кого з чаклою оця, чи дама, чи хто там, чи він, чи вона. А чоловік ваш, або це, якщо ви чоловік, то це точно друга половинка ваша, попросила до самої смерті. Ось так. До самої смерті, і тут цей приворот. Тут якась, бачите, якась запускається гра. Спаліть щось, наприклад, намалюйте, не знаю, якось намалюйте стосунки, якось намалюйте те, що впливає на вас, як ви це бачите. Це не потрібен шедевр якийсь, просто візьміть ручку і чорну, так, і на листі паперу намалюйте, візьміть сірники, візьміть або запальничку, візьміть якесь, не знаю, сковорідку, ось і на цій пательні спаліть цей листочок, ось, і викиньте його в сміття. Можна з сіллю перемішати і викинути в сміття. Помийте цю сковорідку потім. Із сіллю, і з милом, якщо ви використовуєте її. Так, сіль. Мені показують сіль, тут взагалі дуже добрий і вогонь точно. Це навіть для підсвідомості буде показано, і для свідомості також, що ви позбулися цього. Все, вам не потрібно це. Бо він і на алкоголь робили, бачите, але безплідниці. Можливо, вас тягнуло колись, дивіться, безплідно, незрозуміло. Він робить це, і нічого не виходить у нього. Тут була, бачите, тут карта зділка, воно було. Так, показують навіть, дивіться, не просто так виходить з величезної колоди, саме методи, як це робилось, якісь знаки використовувалися також. Я бачу, що скоро буде якийсь такий прорив. Це як вас прорве, не знаю, вирве, можливо. Це може бути як очищення організму ще виглядати. Ось, тут очистка йде. Можливо, після того маленького ритуалу, який я вам тільки що сказала. Тут в будь-який день, коли ви відчули, так, наприклад, прослухали цей розклад і відчули, що так, все з мене досить. Бо тут показує, що воно робить буквально на кожні свята, які тільки можна. Сильні дні вибирає. Дороги розійдуться. Навіть якщо ви вважаєте, що це пройшло там багато років, тут щось таке, що людина ніколи не забула і робить на кожні свята. Це гидота якась бредота, але позбуваємося цього. Сьогодні ж зробіть це.
Він вважає себе, бачите, один. Навіть якщо там вже жінка є, чи хто там у вас, якщо ви чоловік, це і вона вийшла заміж, тут все рівно він вважає себе святою невинністю, а вас. Він і вважає себе самотнім. Так, давайте дивитися друге. Це не друге, це навіть, як друга сторона, і це хтось позаду вас, хтось за вашою спиною. Хтось за вашою спиною, якась тут жінка йде. Вона сидить і споглядає вам в спину. Так, давайте. Я зараз змішую карти. Ви трішечки розслабтеся, і зараз якраз енергетика зловиться. Щоб я могла нормально вам сказати і підсвідомість все вловила. Так, хто ж це така? Давайте подивимося, хто це така. Можуть показувати людину з сім'ї, але я бачу, що та, яка просто вхожа в сім'ю. Хто це така? Чорна вдова. Угу. Людина повна ілюзій. Їй потрібне зцілення, вона шукає саме того, хто її зцілить, але сама для цього робить тільки зло. Не працюючи зі своєю головою, то точно. Чорна вдова, мені зараз ця карта говорить, що вона може бути або самотньою, або декілька разів, не знаю, втрачала чоловіка. Втрачала саме. Хто ця людина для вас? Хто ця людина для вас? Так, слідкує, то ясно. До речі, вона то через якусь ситуацію вона для вас буде зціленням. Чорна кішка. Ну, бачите, людина все-таки є. Мужчина. Це пов'язано з чоловіком. А чоловік по крові. Рідний чоловік. Може бути або, не знаю, брат. А це чорна кішка, вона біля нього. Так? Хто вона для нього? Жаба. Вона жаба. Вона якась некрасива біля чоловіка. Жаба біля чоловіка. Чоловік по крові ваш. Або, ну, не знаю, рідні стали. А хто вам цей чоловік? Так, хто вам цей чоловік? Зараз я подивлюся. Хто вам цей чоловік? Зараз ніхто. Могли бути діти. А, це бувший, напевно. Ой. Так, я вже забула, хто там така. Все, ось вона, чорна кішка. Тут з чоловіком зрозуміло. Так, що це за монети в нас? Ну, кажуть, що ви вже, знаєте як, виплакали це. Так, тепер чорна кішка. Хто вона для цього чоловіка? Рідна, вона рідна для нього, так? Допомагала йому в якихось складних ситуаціях. Судила, робила правосуддя, давала якісь відповіді на питання, відкривала шляхи. Але дороги розійшлися. То чого вона від вас хоче? В них дороги розійшлися. Так. Це чомусь говорить, що це теж бувший чоловік. Можливо, це один і той же, якщо у вас був один. А можливо, два. Ну, мені так схожа така енергетика, дивіться. Так, але тут біля нього вже хтось. Біля нього. Так, все-таки, бачите, показали нам і тут. Вона біля сім'ї, але зараз, можливо, є вже сім'єю з вашим колишнім. Таке тут може бути. Лисиця хитрюща. Ну, чому вона чорна вдова? Ну, просто зла жінка. Хтось її нею керує.
І це досить сильно проявляється одразу. Тобто тут буквально прояв, коли хтось їй щось каже, так, і вона одразу це втілює в життя. Тобто вона, наприклад, отримала інформацію про вас, так, вона одразу щось робить. А на ці свята щось робила? Вона робила? Диявол виходить на перехресті. Офігеть. Що це таке? Що вона робила? Що вона робила? Вольт. Це просто жесть. Що вона робила? Вона голками протикала куклу. А в неї, дивіться, зараз в неї таке осяяння просто, що в голову щось стукнуло, і вона каже, я зроблю так, щоб в неї щось було те, що я їй передам. Готує зараз це. Буде робити це скрито, ви це про це не знаєте. Вона задоволена сама собою. Ясність буде, хтось вам про це скаже, наприклад. Так? Ну, або ви зрозумієте сама, або побачите на таро. Рід ваш зараз це все бачить і просто думає, йо-майо. Вона взагалі не потрібна тут, в цьому роді. Вона повинна бути в іншому місці і там нести своє виправлення. Окей, кажуть вищі сили, буде зворотній хід колеса. У вас буде якась зустріч, про яку ви молили. Добре, а що вона робить вам? Чому це саме на вас? В чому вона вас звинувачує? Так, алкоголь. В чому алкоголь? Всі роблять з алкоголем щось. Ну? В чому вона вас звинувачує? В чому вона? Що розлучення, це розлучення, це ваших рук справа. Так, це просто жесть. Вона, слухайте, якщо це і оце пов'язано, то що перше і друге було, тобто по праву руку. І по праву руку хто стоїть? Зліва жінка, так? А по праву руку від жінки стоїть чоловік, правильно ж? Так? Коли... А вона позаду. Вона начебто після вас прийшла. Так. Ви нічого не робили, тут кажуть, ніякої розвилки, ніякої... Вам взагалі нема діла до цього. А люди з розуму поїхали. Це на одну вас зараз я дивлюся. Якщо перше, той, хто по праву руку стояв, у вас там зійшлося, тут кажуть про ту, яка прийшла після вас. Карта Сонця нам просто сказала так. Це ясно, як Божий день. Ось так, роботу вони робили таку велику. Він свою робив, а вона свою. Вона бачила, як він робив. Ось так. Вона, як, знаєте, або бачила, як він, мається вами. Не знаю, щось побачила, якісь фото, може, чи що. В неї зараз таке робиться всередині святу воду пити. Вона зараз не знаходить місця, бачите, вона намагається, ви чиста, вона намагається зараз якось піти, знайти інший шлях, але не може. Покажіть мені ту особу, заговори, ту особу читає заговори і боїться. Якісь заклинання, замовляння читає.
але мало платить. Хоче знайти вихід, але їй відрізають дороги. Хоче бачите як, хоче володіти цим троном, але розуміє, що ви суперниця. Ось так. Ну, хрест мені. Їй вже попередження були, бачите? Вона вам в серцях написала листа і могла його спалити, наприклад, або викинути, або зтерти, або, напевно, навіть і дійшов до вас. Тут якийсь лист, так, який безплідний. Також тут можуть показувати, що щось таке, що з документами. В неї не виходить щось з документами провернути. І вона не знає, як з цього вибратися. Чекає примирення. Вона через те, що заплатила дуже мало, вона гроші могла передавати. І якщо ви взяли якісь гроші, то це залежить від самоналаштування мозку. Бачите, як? Взяли, так, гроші, вони завжди ходять, і щоб там на них не робили, вони мають просто енергетику, яка, вона все рівно, як самоочищуюча ця енергетика, і певний час, тримаючи зло, воно очищається. Тут саме від налаштування, вашого самоналаштування, все залежить. І все-таки ви отримуєте те, що потрібно вам. Або того чоловіка, якого просили. Того чоловіка, якого просили. Або цього, або нового, так? Це я бачу, що вам начебто не дуже потрібен. Ви його стерли, все, пам'ять про нього стираєте. Так, що вам тут робити? Бумеранг відправляти. Причому тут така ж сама ситуація, дивіться, як і в першому. Тому, хто дивився на праву руку, так? Там була ситуація про те, що як вас прорве. Тут зі злістю такою прямо цей бумеранг відправити. Типу, да набридло мені все, відьма. Це ви, напевно. Чиста відьма. Ось така ситуація тут. І ви позбудетеся цих людей, які вам чомусь постійно щось роблять. Ось я саме про тих, про кого розказала. І закриєте це на замочок. Вони будуть самі собі нести свою карму, і їх будуть переслідувати, всі привиди, які вони натворили, і всім, і вам. Закрутить водоворот такий. І вони можуть самі розстатися, бачите? Самі залишитися, ці люди. Все, про них розповіли, вам я все розказала, мої хороші. Я дуже дякую вам за все, дякую за вашу енергетику, за те, що додивляєтеся всі відео мої до самого кінця. І підписані на мій канал. Тільки у вас буде, звичайно, від моїх розкладів користь. Так, я так прошу, тому що, а навіщо мені розпилятися на тих, хто не підписався. Я буду, звичайно, вболівати за тих, хто в моєму просторі знаходиться, довіряє мені, а без довіри, так нічого не вийде. Дякую вам за цю довіру і дякую вам за фінансову підтримку, хто це робить. Нехай Всесвіт вам дарує в рази більше, ніж ви сюди приносите. До побачення. Па-па.